На майданчику поблизу торговельного центру «Дитячий світ», що в обласному центрі, навіть у похмуру погоду перехожих зігрівали усмішки і тепло. Працівники Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї та молоді разом із студентами вишів Хмельницького дарували жінкам квіти, виготовлені власноруч, а до них додавали побажання. Ми роздаємо квіти з побажаннями для всіх жінок. Це в нас акція присвячена до 8 березня. Знаєш, яка зараз складна ситуація в країні і події на Сході, ми просто хотіли маленьку частинку позитиву принести в життя кожної з жінок. Хочемо нашим жінкам Хмельниччини і гостям міста дарувати хороший настрій, позитив. Ідея такої акції народилась рік тому. Тоді її апробували у власному колективі, а цьогоріч вирішили її втілити масштабно. Квіти виготовляли разом із студентами. Кожен надпис є індивідуальним. Можливо, декілька разів повторюється. Миру, гарного сонця, гарного настрою, щастя, любові. У відповідь лунали слова вдячності і щирі усмішки. Я хочу побажати усім дівчатам, це віра, от на даний момент, як в нас така ситуація, хочу побажати віри в наших героїв і віри, що наша Україна стане краще. Також хочу побажати це кохання, щастя, ну, як кожній дівчині. З цього саме головне миру. Я хочу, щоб кожна жінка в це свято відчула, що вона комусь потрібна, відчула кохання від близької людини і відчула, що просто вона бажана, і щоб для неї це свято стало якимось таким моментом, який залишиться дуже довго в її серці. І просто хочу, щоб цей день всіх був дуже щасливий і багатий посмішок, емоцій. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.